рухатись хочеться. Слухайте, не втомлююсь уже, котру програму починати зі слів про найсправедливіше і найгуманніше, про найправосудніше волинське правосуддя. Про умовне покарання для реальної колаборантки Саган говорив. Про реальних 4 роки тюрми для чолов'яга, який хотів винести за тебе товару на 352 гривні, говорив. То й тепер згадаю про ще одне рішення, про яке просто не можу не згадати. Луцький суд визнав невинуватим депутата міськради Євгенія Ткачука у справі про надання хабара. Нагадаю, пана Євгенія підозрювали у пропозиції 1100 доларів посадовцеві Держпраці за мовчання про порушення трудового законодавства, які виявили на підприємстві депутата «Автоцентр Плюс». Нагадаю історію. На фірмі Ткачука виявили неналежно оформлених працівників. За версією слідства, Євгеній зателефонував начальнику відділу управління Держпраці і запропонував зустрітись. У ресторані «Золотий дракон» він начебто запропонував посадовцеві 10 тисяч гривень за закриття справи. Наступного разу підвищив суму до 30 тисяч гривень. У кафе з символічною назвою «Флірт» Євгеній передав посадовцю папку з документами, у якій було 1100 доларів нібито хабара. Там і відбулось затримання. У суді обвинувачений категорично заперечив провину, заявив, що ніколи не пропонував посадовцеві гроші. Звідки взялись долари у його папці з документами, він не знає. І назвав усе це провокацією. І знаєте що? Суду забракло доказів винуватості Євгенія. Суд визнав Ткачука невинуватим і постановив конфіскувати 1100 доларів у дохід держави. Ура! І після того, як уже порадів за пана Євгенія та його чистої води незаплямовану репутацію, після того, як тричі переглянув усі папки в квартирі з надією випадково знайти у якійсь 1100 доларів, потихеньку все ж переходитиму до тем, від яких матюкатись хочеться. Здрастуйте. Днями в одній з багатоповерхових новобудов Луцька, а саме в ЖК «Атлант», на Рівненській о 10 ранку трапилась пожежа на 8-му поверсі. Пожежники прибули на місце за 3-4 хвилини, але розпочати роботи з порятунку потерпілого, який кричав з вікна квартири на все подвір'я, не змогли. Двір новозбудованого ЖК був ущент, заставлений автівками, і доїзд до під'їзду, відповідно, був заблокованим. Рятувальники хвилин з 10 шукали варіанти, як добратись до потрібного місця, і не зуміли вигадати нічого кращого, як познімати на півсфери з пішохідної зони та тротуаром доїхати до під'їзду, у якому й трапилась пожежа. Оскільки початок гасіння серйозно затягнувся, мешканець квартири постраждав, отримав серйозні опіки і невдовзі помер. Так могла би закінчитися історія, але закінчилась вона хеппі-ендом, бо це були навчання пожежників, а тому умовного страждальця успішно врятували, всі щасливі і задоволені. Але чи всі? Момент номер раз. Умовна пожежа трапилась на 8-му поверсі. А знаєте чого? Або у луцьких рятувальників є драбини тільки до 8-го поверху, а от будинки в обласному центрі є на 12, 14 і навіть 16 поверхів. Пожежники заспокоюють, мовляв, колеги з Польщі передали довшу драбину до 12-го поверху. Ура! А що робити мешканцям висотних поверхів 12+, а надіятись у разі пожежі винятково на себе і на ще вищі сили. Момент номер два. Людиська, які часто паркуються за принципом «всрався та й то криво». От чесно, і біля смітників, і під під'їздами, і перегороджуючи не тільки в'їзд пожежним швидким, а й виїзд іншим мешканцям. От це мені добре відомо і болить, бо самому доводиться з таким неодноразово стикатись. Але я живу у старенькому будинку, при будівництві якого норми для паркомісць не прописувались. Ось так ми тишком-нишком підійшли до моменту номер три. Питання забудовників і відповідності забудов стандартам, у яких прописані норми. Земельна ділянка має забудовуватись житлом не більше, як на 30% від загальної площі, а паркомісць має бути з розрахунку одне на одну квартиру. Думаю, зараз в автомобілізованих мешканців ЖК «Атлант», заради справедливості, як і у жителів багатьох інших нових ЖК, гомерично-історичний сміх виник. До слова, «Атлант» у Луцьку будує фірма з Хмельниччини «Голдіс Буд». Засновник компанії Сергій Сажієнко ще рік тому розповідав про те, які вони трендсеттери. Ну, себто інноватори, які першими сприймають нові ідеї чи віяння, втілюють новації у життя, а тренди, які створює компанія, нібито швидко підхоплюють конкуренти. Також Сергій Анатолійович дуже хвалився подвір'ям комплексу «Атлант», яке називав одним з найкращих у місті. Мовляв, на території є кафе та магазини, дитячий майданчик, зона для пікніка і барбекю, баскетбольний майданчик та тенісні столи. І наголошував, мешканці комплексу можуть не хвилюватись про те, як їм провести вечір. Ну, за дозвілля точно можуть не хвилюватись. А як з приводу автівку припаркувати? Бо обіцяний підземний паркінг, який, до речі, теж повністю проблему не вирішить, вже шостий рік будують. Точніше,
лише обіцяють побудувати, а по факту нібито не можуть визначитись із місцем. Є ймовірність, що й далі кормитимуть обіцянками, хоча хочеться бути оптимістом і сподіватись на реальний, а не віртуальний підземний паркінг. Я впевнений, що невідповідність стандартам – проблема багатьох забудовників. Але як же ж було би приємно, якби, ну, для прикладу, саме Сергій Сажієнко і Голдіс Бут, як трендсеттери, взяли і показали приклад колегам та запустили в експлуатацію ЖК, де турбуються не тільки про дозвілля, а й про безпеку жителів. Тоді б і автолюбителям, і автопрофесіоналам, які купуватимуть квартири у тому ЖК, дякувати забудовнику, а не матюкатись хотілося б. Поки ж про це доводиться говорити в умовному способі. На жаль. На велике щастя для нас буде, якщо ви підпишетесь на YouTube-канал, 12-й канал, одразу після перегляду цього відео. Дзвіночок, вподобайка і поширення – крок назустріч нормальним парковкам у новобудовах. На тижні в окремих місцях Волині трапилась сильна негода. Поривчастий вітер та рясна злива наробили біди у Ковелі. Зокрема, на вулиці Відродження біля житлового будинку буревій зламав дерево, і воно легко і невимушено завалилося на легковик, припаркований поряд. Обійшлося без постраждалих, а от автівка потребує ремонту. На Заводській та Незалежності у тому ж місці залізничників дерева теж не встояли. Вони падали на легкові автомобілі і зачепили навіть розташовані поряд будинки. А от на вулиці Брестській дерево перекрило смугу руху на проїжджій частині. В усіх випадках на допомогу довелося кликати рятувальників. За допомогою бензопили вони розпиляли дерева і відтягнули їх з місць, де їздять автівки та ходять люди. Велике щастя, що цього разу в Ковелі дерева падали тільки на місця, де були автівки. А могли бути і люди. Коротше, велике щастя, що обійшлося без жертв, додала, відзначуючи мало клопоту негода і жителям Володимирської громади. На ранок у місті було чимало повалених та пошкоджених дерев. Зокрема, на міському пляжі і в парку Слов'янський та на вулиці Луцькій. Тим часом у самому Луцьку всі дерева встояли. Але, як не прикро це визнавати, не завдяки роботі на випередження департаменту ЖКГ і відповідних служб, а скорше всупереч. І якщо й треба лучанам комусь дякувати за відсутність повалених дерев, то винятково погоді, що не дуже лютувала. Щоб не бути голослівним, приклад. Мешканці історичної частини Луцька вже кілька років нарікають на старі дерева по вулиці Братковського. Їх мали зрізати ще у 2020 році. У департаменті ЖКГ Луцької міськради зазначили, що видалення дерев не відбулося через брак фінансування в умовах війни. Слухайте, це у мене хріново з математикою чи у департаменті ЖКГ? Повномасштабне вторгнення коли почалось? 24 лютого 2022 року. Дерева були аварійними і їх мали зрізати коли? До кінця 2020-го. Знаєте, як у таких випадках кажуть? 2 роки пролетіли, ніби мить. Принаймні, для відповідальних за видалення, ще раз наголошу, аварійних дерев. Тепер посадовці обіцяють, що відповідні роботи проведуть в осінньо-зимовий період 2022 року. Що ж, хочеться вірити, бо ж навіть якщо відштовхуватись від народної творчості, обіцяного 3 роки чекають. 2 роки, 2020 і 2021, перечекали, то лишився ще тільки рік. Себто не без надії, зі стриманим оптимізмом, але таки можна сподіватись на знесення старих дерев по вулиці Братко. Не відкидаю також, що коли дійде до справи, то ймовірно з'являться краєзнавці-екологи за сумісництвом совкодрочери, які почнуть бити у всі дзвони з приводу руйнації такої дорогої їхньому древньолучацькому серцю зеленої спадщини. Мовляв, хорошо же била. Але то вже зовсім інша історія. Вас же прошу стати частиною історії 12-го каналу. Хочете? Тоді легко можете це зробити. Вподобайка, плюсик у коментарях, поширення і обов'язково підписка, якщо ви ще не підписані. Як то кажуть, куй залізо, поки кується, бо вилетить не піймаєш. Ну, не знаю, я так кажу. Як казав класик, бджели не мухи, вони шукають квіти, а мухи зовсім інше. Далі мова піде про бджіл і про людей, які часом нагадують субстанцію, яку, своєю чергою, так полюбляють шукати саме мухи. Що ж трапилось? А трапилась халепа. І не в одного, а одразу у кількох пасічників поблизу Луцька. За один день вимерли майже всі божі комахи. Бджолярі переконують, хто винен у морі веселокрилих, вони знають і стверджують, що постраждати могли і люди. Нарікають на приватне підприємство «Несвіч», яке перед тим посеред білого дня вирішило обробити належні їм соєві поля хімікатами. Що й, не відкладаючи справу у довгу скриню, успішно зробили. Кажуть, у той день сморід стояв страшенний, а люди вимушені були зачиняти вікна, аби хімікатне амбре не заполонило їхні помешкання. І якщо гомосапієнси після труїння полів на щастя вижили, то доля бджіл виявилась
куди сумнішою. Зокрема, у пасічника Василя Мурзи усі 16 вуликів тепер стоятимуть пусткою. Всі бджоли вимерли. Каже, на відновлення бджолиного господарства треба мінімум рік часу і чимало коштів. Одна бджолина сім'я коштує від 1200 до 1500 гривень, а в нього їх було 26. Далі можете порахувати самостійно. Що цікаво, у законодавстві є одразу кілька приписів щодо сільгоспробіт з пестицидами. Зокрема, обробляти поля можна лише вранці до 10-ї години або ввечері від 18-ї до 22-ї. І то за умови несильних висхідних потоків повітря. За такої ж умови дозволяється кропити поля й у день, але коли температура повітря не вище 10 градусів. Тобто перше порушення здається очевидним. Друге, як мінімум за 3 дні до обробки полів хімікатами виконавці робіт мали попередити або безпосередньо пасічників, або місцеву владу, чого вони не зробили. Бджолярі зізнаються, у попередні роки представники сільгоспідприємства з ними успішно комунікували і ніяких проблем не виникало. Яка бджола, перепрошую, таки муха їх цьогоріч вкусила, питання лишається відкритим. І здавалося б, усе очевидно і винні мають відповідати. Але ні. Представник ПП Несвіч каже, так, кропили, але не шкідливими хімікатами. А чому ж тоді бджоли масово згинули? Хто зна. Залишається підозрювати колективне самогубство або ж якісь інші чинники. А щоб бджолярам довести винуватість, СГ підприємства треба точно встановити, якою речовиною ту сою кропили, а далі відправити мертвих бджіл на експертизу, яка, до слова, вартує 50 тисяч гривень. І тільки тоді, якщо експертиза доведе взаємозв'язок, судитися і вимагати відшкодування. А так, ніяких доказів, але алюзія до пропагандонського совпадіння. Не думаю. Можна спробувати домовлятись з приватним підприємством, тим більше подібні прецеденти раніше траплялися, але є великі сумніви з приводу бажання йти на зустріч у представників ПП «Несвіж». Не знаю, як іншим, а от для мене причинно-наслідкові зв'язки у цій ситуації очевидні. І якось так, м'яко кажучи, дуже прикро, що буквально один телефонний дзвінок до сільської ради з попередженням про ті пестицидні роботи допоміг би уникнути усіх непорозумінь, неприємностей, фінансових і репутаційних втрат та потенційних судових розбірок. І у цій ситуації, мабуть, багатьом матюкатись хочеться. А ви хочете допомогти 12-му каналу? Ну, тоді вам і карти в руки. Точніше, гаджет. Підпишіться просто зараз на 12-й канал у Ютубі. Не забудьте про алгоритм. З вас дзвіночок, вподобайка, комент, репост. З нас годний контент. Знаєте, далеко не кожне прощання означає, що буде нова зустріч. Але не у моєму випадку. Однозначно, збираюсь повернутися вже за декілька днів із темами, від яких матюкатись хочеться. В Англії часом ідуть не прощаючись, на московських болотах прощаються, але не йдуть. У нас же, якщо прощаються, то й йдуть. Бувайте, до нових зустрічей. Я пішов. Матюкатись хочеться.